Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Далі ми будемо говорити про Ізюм, про звільнений Ізюм в Харківській області. З нами на зв'язку зараз Максим Стрельник, начальник відділу міськради Ізюма. Пане Максиме, добрий день, чи чуєте нас? Вітаю, слава Україні! Героям слава! Дуже дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Ну, звісно, що ми маємо все-таки почати з того масового поховання на понад 440 тіл, про яке вже повідомлялося. Це одне з таких нових жахливих свідчень злочинів російських окупантів на території України. Чи нам зрозуміло вже зараз, хто там ховав людей, кого там саме ховали? На жаль, це масове поховання, скоріш за все, не єдине, яке є в Ізюмі. Місцеві мешканці повідомляють, що також були поховання і в інших місцях. Я думаю, що спеціалісти будуть там також все обстежувати. Ну, наразі ми бачимо, що це воєнні злочини, які чинили російські окупанти по відношенні саме до тих ізюмчан, які були, скажімо так, якось проявляли свою проукраїнську позицію, були громадськими активістами, були активними мешканцями громади і якимось чином брали участь у діяльності міста, спрямованій на проукраїнську роботу. Тому це дійсно геноцид українського народу в Ізюмі, і це дуже важка трагедія. Серед загиблих ми вже впізнаємо і знайомих своїх, і близьких людей, тому це дуже важко. А чи ви дійсно там маєте якихось людей, яких ви знаєте особисто, хто там похований? На жаль, є підозра про те, що там похований один із моїх знайомих особисто, але я вірю, що судмедексперти проведуть цю всі необхідні дії, і ця людина все ж таки знаходиться в безпеці, і поки що я сподіваюся, що не підтвердиться ця інформація. Ну, сподіваємося, що саме так і буде. Чи зрозуміло, чому ховали людей в лісі? Ну, чому не на звичайному кладовищі? Для того, щоб приховати свої воєнні злочини, це місце, воно знаходиться на околиці Ізюма, в лісі, подалі, скажімо так, від зайвих очей для російських окупантів. Тому ми знаємо від місцевих, що там була легенда, начебто в тому місці стояло озброєння, і туди нікого не пропускали. Тобто місцевим мешканцям було заборонено туди наближатися, і, скоріш за все, місцеві мешканці не знали масштаби трагедії. Хоча з кожним можна поспілкуватися в місті, і він розкаже або свою особисту історію, коли над ним знущалися або катували, або знає знайомих, яких забирали до цих катівень, і які, на жаль, потім не поверталися. Я так розумію, ну, що ви, ну, звісно, що ви відвідали Ізюм. А от коли ви вперше приїхали туди після звільнення, що саме ви побачили? Ну, це дуже важка картина про те, що місто майже повністю зруйновано, і житлові будинки, і інфраструктура – це одне. Але ми бачимо людей, які півроку жили у страху під тиском російських окупантів, які постійно знущалися над ними, які катували. Це дуже страшні історії. Кожен із мешканців, на жаль, тим чи іншим способом постраждав від цієї окупації. І якщо це не фізичні були тортури, то психологічні. Тому ситуація важка, і зараз нашим мешканцям громади потрібна допомога. І я вірю, що спільними зусиллями представників державної влади, наших міжнародних партнерів, нам вдасться відновити не тільки гуманітарну ситуацію, інфраструктурну, але ще психологічно дати адаптацію місцевим мешканцям.
Ну, це дуже важливо, і от зрозуміти мене правильно, я розпитую саме про те, що відбувалося під час окупації, тому що це дуже важливо, щоб світ це чув, щоб українці це чули, щоб вони просто розуміли, що відбувається так в тих регіонах, куди приходить російський окупант. Тож от з того, що ми від наших колег також чули, і от те, що їм розповідали жителі саме Ізюма, вони говорили про те, що, скажімо, окупанти змушували їх за їжу робити якусь роботу, ну, наприклад, розбирати завали і витягувати звідти тіла, ну, вбитих росіянами ізюмчан. Чи ви знаєте про це? От про які ще роботи ми можемо говорити, до яких змушували українців, що залишалися на території тоді окупованого Ізюму? На жаль, це правда. Дійсно, це відбувалося. І у березні, і в квітні, коли йшли бої за місто, то російські окупанти обстрілювали дуже масштабно інфраструктуру, житлові будинки. І багато людей гинули просто йдучи по вулиці. І ми фіксували в той період інформацію про те, що людей ховали просто біля своїх під'їздів, біля своїх огородів, в центральному парку. Тобто, де людина йшла, її настигла смерть, то місцеві мешканці просто не мали можливості достойно людину поховати і повинні були для того, щоб не наражати себе на небезпеку, ховати людей прямо там, де вони знаходились, в центральному парку або в інших місцях. Це була жахлива картина. І російські окупанти, коли змогли взяти тимчасовий контроль над містом, то вони одразу ж хотіли приховати всі ці свої воєнні злочини, коли вони тероризували і вбивали місцевих мешканців, обстрілюючи з усіх видів озброєння. А людей, місцевих мешканців, під загрозою зброї, вони їх заставляли без спеціальних засобів, без нічого, проводити так звану процедури ексгумації, хоча це повинні робити тільки спеціалісти, а не звичайні люди, які потерпають з голоду, і їх під дулом автомата заставляють це робити. І знову ж таки, що дуже важко, що в принципі місто не велике, і кожен один одного знає, бо знає родичів. І були такі випадки, коли люди просто своїх знайомих були вимушені ховати таким чином. Ох, ну це дійсно дуже дуже страшне те, що ви розповідаєте, і те, що пережили ці люди, їм потрібна допомога, і вона потрібна негайно. Також, що нам відомо про те, як люди виживали під час окупації? Також наші колеги, наприклад, з Радіо Свобода, вони розповідали про те, що, ну, там дуже важливим було, скажімо, те, що фермери, які, ну, майже майже безкоштовно роздавали молоко, то от що ми знаємо про цю частину окупації, в сенсі, ну, просто що люди їли, якщо ми розуміємо, що не було електрики, не було газопостачання, і зараз їх немає, так, водопостачання. От що про це відомо? Найважчий був період до настання тепла, коли місцеві мешканці вже змогли якимось чином висаджувати огороди і готувати собі провізію. Тобто з березня місяця і до травня найважчий був період. Російські окупанти тоді відмовляли уряду України, міській владі, різним міжнародним організаціям надані будь-яких гуманітарних коридорів для доставки необхідної продукції, це їжі, води, ліки. Тому люди дуже потерпали, і вдалося так, завдяки жителям якраз сільської місцевості і в нашій громаді, і сільських, підтримувати, скажімо так, життєдіяльність людей, які залишились в заблокованому місці в окупації, то люди привозили в Ізюм продукти харчування, які були у них в селі, вони мали господарство, і таким чином допомагали тим мешканцям, хто проживає в місті, в багатоквартирних будинках, у кого не було зовсім ніякої можливості отримати їжу, підтримувати своє здоров'я в цей час.
Але, на жаль, відсутність ліків дуже серйозно вплинула на здоров'я і на життя місцевих мешканців. На жаль, ми знаємо випадки, коли люди в окупації, не маючи можливості отримати медичні послуги і отримати ліки, які в мирний час просто, ну, це не проблема в аптеці знайти, через якісь хронічні хвороби, на жаль, втрачали серйозно здоров'я і навіть життя. Ну, то дійсно ми знаємо, що серед тих масових поховань, які були знайдені так під Ізюмом, там, наприклад, є дитина, яка загинула, померла саме через те, що вона хворіла на ковід, і ну, просто не було ліків, не було можливості надати їй медичну допомогу. І це також на совісті російських окупантів, ми розуміємо, чому це відбулося. Є ще така важлива тема, саме щодо колаборантів. Ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що два депутати від ОПЗЖ, вони були відповідальні за те, що вони здали такі позиції українські, в сенсі, що ми ж пам'ятаємо, що спочатку по різні боки річки так знаходилися ЗСУ та російські окупанти, і потім ну, ці люди на прізвище Фомічевський та Козлов, вони саме здали ці позиції, як можна обійти по іншому річку, ну і через це ЗСУ були змушені відступити від Ізюма. І також відомо про такого Владислава Соколова, що він раніше працював у міліції, тобто це було ще до того, як була створена національна поліція. І от його було назначено таким окупаційним мером. Тож, що відомо про їхню діяльність під час окупації? На жаль, цим особам вдалося втекти з міста. І зараз вони знаходяться на території країни-агресора. Але ми сподіваємося, що наші сили спеціальних операцій, спецслужби знайдуть можливість притягнути цих злочинців до відповідальності, тому що, без сумніву, якраз на їхніх руках, в тому числі, і лежить кров всіх закатованих місцевих мешканців, тому що, окрім того, що ви сказали, що вони допомогли російським окупантам пройти через річку, і якби цього не сталося, то, можливо, навіть би і взагалі не вдалося ніколи взяти під контроль Ізюм. Але, окрім цієї зради, також вони і повідомляли про ветеранів АТО, які залишились в місті, про їх членів сімей, які залишилися, про військовослужбовців і їх членів сімей військової тероборони, громадських активістів, бізнесменів, державних службовців, після чого до них приходили російські окупанти, заарештовували їх, і наслідки цього ми зараз бачимо. Тому вони без сумніву причетні до цього безпосередньо. І обов'язково їх треба притягнути до відповідальності, відповідно до законів воєнного часу, для того, щоб відновити справедливість, і більше ніколи цього не допускати. Але ви знаєте, здається, що найбільше, що вони можуть отримати, це 15 років. Здається, саме така, ну, найбільший строк за те, що ти є колаборантом. Чи це справедливо, на вашу думку? Це те, що стосується вже тих підозр, які їм виписані правоохоронними органами. Але, повертаючись до того, що я сказав, це вже, наскільки я розумію, зовсім інша стаття Кримінального кодексу. Я не юрист, тому я не скажу, як це правильно кваліфікувати, але мені здається, участь у вбивствах мирних мешканців, їх катуванні, це має розглядатися не тільки як колабораціонізм. Ну, тому я сподіваюся, що вони отримають достойне покарання за свої воєнні злочини.
Тут я з вами повністю погоджуюся. І так, дійсно, ми ж знаємо, що було знайдено ще одне поховання. Там саме були поховані військовослужбовці українські. Ми бачили оці кадри з рукою, на якій є жовтий і блакитний браслет. Ну, коротше, ми розуміємо, кого вбивали, так, кого катували, чому це відбувалося. Якщо говорити про те, що просували окупанти, ми ж розуміємо, що вони говорили, що Росія тут назавжди, навіть що там за день до деокупації Ізюма там мав виступати, як його, господи, Газманов, так, саме з концертом з такою назвою. Що говорять зараз місцеві жителі? Ми знаємо про те, що вони, ну, що мешканці Ізюма, що вони налякані тим, що їх можуть звинувачити в тому, що вони колаборанти. Їм постійно окупанти казали, що все, дивіться, Україна від вас відмовилася, вас будуть вважати ворогами, коли прийдуть, то будуть розстрілювати. Тож от, що вони говорять на цю тему? Так, це правда. Російські окупанти займалися дуже серйозно пропагандистською діяльністю і якраз користуючись цією інформаційною ізоляцією, відсутності інших альтернативних новин про місто, про події, які відбуваються в Україні і світі, то дуже багато людей насправді були залякані. Але зараз я хочу сказати, що люди, коли побачили, як себе поводять Збройні сили України, правоохоронні органи України, як з ними спілкуються представники влади, державної, обласного керівництва, міської влади, волонтери, їхні сусіди, які зараз повертаються додому, то вони розуміють, що це була брехня відверта, як і все, що до цього їм розказували півроку. І вони радіють нарешті визволенню Ізюма і те, що вперше за ці півроку вони можуть себе знову відчути справді господарями в своєму рідному місті на своїй землі. Ну, от ми пам'ятаємо про те, що повідомлення про захоплення окупантами Ізюма з'явилося 1 квітня. Далі, це просто такий красивий момент. Я не знаю, чи це правда, що 2 квітня ГУР, Головне управління розвідки України, Міноборони України, повідомило про те, що жителі Ізюмського району пригостили росіян 3-ї мотострілецької дивізії отруєними пиріжками. Я пам'ятаю, що ми дуже раділи там повідомлення. Відомлялося, що 2 особи загинули одразу, 28 потрапили до реанімації. Навіть якщо це просто така легенда, все рівно важливо її повторювати. Що ми знаємо про чи можливий був там спротив? В сенсі, ми бачили там, як бачимо, як на півдні підривають колаборантів, так як знищують отих людей, які кажуть про те, що вони будуть там проводити якісь псевдореферендуми. Що нам відомо про це в Ізюмі? А вже ж в Ізюмі місцеві мешкані чинили спротив, національний спротив окупантам. Просто ми не знаємо про всі випадки, тому що частина з них керувалася саме ГУРом, і ви розумієте, що це секретна інформація. Але ми знаємо і про ті випадки, про які в тому числі сказали ви. Я хочу додати до цього ще один випадок, який стався в Ізюмі, і ми повідомляли про нього. Мій колега, з яким ми працювали в управлінні міської ради, разом із своїми побратимами чинили організований озброєний спротив, виконували ті завдання, які у них була можливість. І, на жаль, серед одного із таких завдань він загинув, прикриваючи відхід своїх побратимів, але вони ще продовжували робити свою роботу, боротися за визволення Ізюма, допомагати Збройним силам України і наблизити цей момент, на який ми так довго чекали. В Ізюмі не було зв'язку, не було інтернету, тому немає стільки повідомлень, скільки це є на півдні України, де у місцевих мешканців на певному етапі була можливість і підключитись до інтернету, і мати стабільний мобільний зв'язок. Тому всі ці випадки національного спротиву, які
вчинили наші мешканці, знаходячись в повній блокаді, в окупації, під тиском. Нам ще слід дізнатися, і це справжні герої, яких ми достойно вшануємо і будемо славити їхні імена. Пане Максиме, от дійсно це дуже важливо, що вся Україна має знати ці імена, тому що ці люди, те, що вони робили, це дуже важливо, і ну, ми маємо про них не забувати, коротше, ми маємо наголошувати на тому, що це важливо. І от говорячи про те, що ви зараз сказали, про те, що ну, не було зв'язку, я так розумію, ну, і наразі і немає зв'язку нормального, мобільного ще в Ізюмі, то от вчора наші колеги нам в ефірі розповідали про те, що мешканці Ізюма для того, щоб ну якісь надіслати повідомлення. Вони, наприклад, ну єдине місце, де вони могли щось відправити, вони йшли на найвищу точку міста, це гора Кременець, і от там був зв'язок. Але найстрашніше було те, що росіяни били по них, ну по цій горі, так по цій точці, били з РСЗВ. І є навіть повідомлення про те, що було вбито там десяток мешканців Ізюма саме там. Чи ви розумієте? Розумієте, чому це відбувалось? Чому росіяни обстрілювали Кременець? Невже вони не розуміли, що ну українці хочуть зв'язатися зі своїми рідними? Чому це було такою для них величезною проблемою? На жаль, це правда. Такі випадки були. І окрім того, що про них повідомляли місцеві мешканці, зараз вдалося навіть встановити траєкторію польотів цих снарядів. І ми чітко бачимо, що вони приходили з тимчасово окупованої території. І крім того випадку, що обстрілювали місцевих мешканців в цьому місці, про яке я зараз кажу, таких випадків по місту було дуже багато. Тобто російські окупанти для того, щоб людей настроїти проти Збройних сил України, проти уряду України, вони умисно обстрілювали приватні сектори, навчальні заклади, місця скупчення людей. І потім говорили про те, що це начебто їх обстрілюють Збройні сили України. Але зараз ми вже бачимо факти підтвердження, що це була брехня, і це ще одне підтвердження тероризму, який вони чинили в Ізюмі. А чому вони обстрілювали це місце, повертаючись до попереднього питання? Тому що вони боялися, що місцеві мешканці, окрім спілкування з рідними, будуть повідомляти про місце знаходження російських окупантів, їхню дислокацію, іншу якусь інформацію, яка допоможе Збройним силам знищувати окупантів в Ізюмі. І вони цього боялись як вогню. Тому задіювали всю свою репресивну машину, в тому числі і терористичну, для того, щоб завадити людям тримати будь-який зв'язок з територією підконтрольної уряду України. Пане Максима, от чи можна зараз оцінити, скільки людей залишаються в Ізюмі, так? Ну, хоча б приблизно. І якщо ми говоримо, ну, саме про мешканців Ізюма, то хто там залишився? Чи це тільки літні люди? От що відомо про це? Зараз проводяться дії для того, щоб зрозуміти дійсну кількість мешканців, які залишились в заблокованому місті, ту інформацію, яку там в своїх пропагандистських засобах інформації повідомляли окупанти, не підтверджується. Тобто вони завищували кількість населення, напевно, для якихось своїх дій, для отримання якоїсь гуманітарної, так званої в лапках, допомоги, яка надавалась з країни-агресора, тому що місцеві мешканці казали, що до них практично нічого не доходило з тих подачок, які роздавалися під камерами російських пропагандистів, а російські окупанти самі розграбовували всі ці речі, і до місцевих мешканців майже нічого не доходило.
Тому зараз треба дійсно встановити цю кількість, але це не менше, ніж 10 тисяч місцевих мешканців і різного віку. Це і жінки, і діти, і зовсім маленькі діти, і жінки, які народили дітей вже в цей період. Це і літні люди, і чоловіки. Тому дуже багато людей різного віку і різної гендерної приналежності. Ну, добре. Ми розуміємо, що зараз місто позбавлено будь-яких комунікацій, так? Навіть немає мобільного зв'язку. Окей, ми розуміємо, що мобільний зв'язок, ну, можливо відновити, що це можна зробити досить швидко. Чи є план, куди можна евакуювати цих людей? От ми розуміємо, що наближається зима, і, ну, точно вони не можуть залишатися в цих будинках без опалення, без електрики. Тож, чи є такий план? Наскільки ми розуміємо, що російські окупанти, коли втікали з Ізюма, то, на жаль, вони встигли зруйнувати ті залишки інфраструктури комунальної, яка залишалася. Тому відсутність всіх цих комунікацій також пов'язана з їх злочинами. Зараз вже, говорячи про зв'язок, то мобільні оператори вже працюють над відновленням цього. В деяких місцях вже можна подзвонити. Не всім треба підніматися на гору Крем'янець, про яку ми з вами говорили. З'являється зв'язок і в інших мікрорайонах, і ми сподіваємося, що найближчим часом він буде відновлений в усьому місті. Також працюють інші служби, які займаються відновленням електропостачання. Зараз обговорюється питання відновлення газопостачання, а також питання з теплопостачанням, яке найбільше інфраструктура постраждала за період військової агресії російських окупантів. Тому міська влада разом з керівництвом обласної військової адміністрації, з представниками державної влади, нашими міжнародними партнерами, які відгукнулися нам допомогти, зараз розглядають різні можливості вирішення питань підготовки до зимового періоду. І ми сподіваємося, що обговорення питання евакуації буде останнім в порядку денному. Я вас зрозумів. Пане Максиме, дуже дякую вам за цю розмову. Ми будемо слідкувати, звісно, за тим, що відбувається на Харківщині і в Ізюмі, зокрема. Максим Стрельник, начальник відділу міськради Ізюма, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.